Зарплата у співробітників КП «Зовнішнє освітлення» буде, принаймні, до кінця року. Позачергова сесія Слов'янської міськради збільшила розмір статутного фонду підприємства з 8 до 150 тисяч гривень. Спасибо городу, помогли. Будем работать. А насколько это поможет решить проблему с заработной платой? Должна зарплата закрыться полностью, по декабрь включительно. Перспективы, надежда на бюджет, который будет формироваться в этом году, на следующий год. И я думаю, что там будет логично и включены все расходы, необходимые для содержания в городе зеленого насаждения и освещения. А от за годинник грошей не дали. Депутатам запропонували заплатити 29 тисяч гривень за ремонт інформаційного табло на будівлі пенсійного фонду. Заперечення виникли одразу. Хто там буде рекламуватися? СКС чи МКС? От пусть вони і ремонтують за свій счет. Ця ситуація викликає кілька питань. По-перше, 29 тисяч за ремонт табло зняли зі статті, що відповідає за закупівлю нової техніки для комуналки. Невже годинник компенсує комунальникам нові трактори? І, по-друге, чому громада має доплачувати комерційній установі за те, що ця установа розмістила свій логотип в найвигіднішому для реклами місці? А варто зазначити, що за ремонт табло пропонували заплатити і в наступному сесійному питанні. Проте депутати цю пропозицію відхилили. А в розділі «Різне» мова вкотре зайшла за хабарі в медицині, зокрема у Слов'янській трупарні. От я хоронила маму, я прийшла в морг. Мені сказали заплатити стільки, я заплатила і йшла. А за що ви платили? А мені сказали. Человек, где-то лет 40, покойник. С родителей взяли 1000 за услуги морга. Ко мне родственники не обращались с подобными жалобами. Я сейчас не понимаю, о чем идет речь. Ведь стыдно же, стыдно жить вот так в таких условиях. Я набрала сегодня за губернатора Петра Елена Борисовна. Елена Борисовна, скажите мне, пожалуйста, я знаю, что услуги нашего морга бесплатны. Я хочу знать, сколько стоят услуги. Судмедэксперта. Она сказала, бесплатно.